Відеоінструкція для зборки дитячого ліжечка. Пішли. Ви отримуєте отакий ящик. Відкриваєте. Ви маєте побачити отаку картинку. І в першу чергу достаємо, мабуть, маятник. Маятник – це качательний механізм для качання ліжечка. Він упакований окремо, і в ньому вже є вкладена інструкція для зборки його. Окремо, його поки що в сторону. Ми з ящика достали. Значить, перелік, що має бути. Балдахінчик, тримач балдахіна. 4 ролики, ось такі мають бути. Має бути 24 гвинти 6 на 50. 2 гвинти 6 на 20. Стяжка секційна 4 штуки. 4 шайбочки, це тримач балдахіна. І 12 шурупів 3,5 на 25. Це секції прямі. Це основні підкладочні дві секції. Ці дві довші, це відноситься до маятника. Вони просто упаковані тут. Це вони до маятника. І 4, коли складає, 4 таких підкладочки, коли складається велика форма ліжечка. І дві ножки до них, це потім. І це у нас подматрасничок. Тепер будемо переходити до зборки. Приступили до зборки. Дивимося. У нас одиничка до одинички, двоєчка до двоєчки. Складаємо їх разом. Сюди вдягається секція секційна. І болт на 6. І все наше ліжечко збирається одною відверткою. Отак. Збираємо. Все в нас зараз вийде. Вирівнюємо, поправляємо, підганяємо. Все. І так у нас зібраний головний корпус ліжечка. По черзі у нас далі навішуємо підкладочні планки для утримання подматрасника. У нас їх є два положення. Один і два. Третє положення – це для похилого. У нас є така ще функція одна, отак прямий подматрасничок буде лежати. А коли хто хоче, то можна отакий, з таким нахилом дна. І ця функція тільки з однієї сторони, дирочки просверлені, вони в ізголов'ї, там де кріпиться наш балдахінчик. Все. Рухаємося далі. Ліжечко у нас стоїть на колесиках, прикручений тримач балдахіна. Вкладаємо під матрасничок, він отак, і прикручується він нашими шурупчиками, вони там є в комплектації. І ця функція у нас якби виконана. Наступним буде, ставимо маятник, а потім будемо вже переробляти на довжину 1,48 м. Ну от наше ліжечко стоїть на качательному механізмі маятниковому. Просто він замінюється на наші колесика і ось так качається. Ну ось і все. Наше ліжечко зібране. Остання трансформація. Ось такий диванчик, де наш малиш, уже не малиш, сюди вміщається. Довжина 1,50 м. Осталося укомплектувати текстилем матрасики, балдахінчики, отбойнички і так далі. Все.